Це палата, яку готують для хворих на COVID-19. На стінах трубки, через які пацієнтам подаватимуть кисень, розповідає лікарка Жанна Антюк. В палаті 4 кисневих точки, у великих палатах, в малих палатах по 2 кисневих точки і 1 киснева точка розміщена в процедурному кабінеті. Ця система ще не завершена, це зроблені такі грубі ремонтні роботи, залишилося тільки під'єднати сам кисневий апарат з кисневою маскою і з монітором. Жанна Антюк каже, зараз в лікарні є понад 20 медичних працівників, які готові надавати допомогу пацієнтам з коронавірусом. За словами головного лікаря Василя Бліхара, для лікування хворих на ковід перепрофільовує 4 відділення корпусу. Це відділення ендокринології, пульмонології, гастроентерології та ревмакардіології. В корпусі є апарат, рентген-апарат цифровий, в корпусі є кабінет функціональної діагностики УЗД, ЕКГ, в корпусі є кабінет ендоскопії, тобто для того, щоб провести бронхоскопію, ендоскопію, все є. На другому поверсі буде розвернуто відділення інтенсивної терапії, ВАІД, на 6 ліжок, де будуть пацієнти, які потребують вентиляційної підтримки. Кошти на ремонт відділення дали спонсори. Вони перерахували у благодійний фонд цієї лікарні 1 980 000 гривень. А гроші на облаштування ліжок і проведення кисню з держсубвенції, розповів голова облдержадміністрації Володимир Труш. За його словами, перший транш – 14,5 мільйона гривень. Зараз очікують другого траншу. Сьогодні на сесії прийнято було рішення про розподіл державної субвенції на закупівлю кисню, а також всіх монтажних робіт щодо підведення кисню до точок ліжку. Це в загальному сума 23,8 мільйона. Кошти перерозподілені на базу медспецпостачання, а також частина коштів на капітальні видатки розподілена по районах, щоб швидко закінчити роботу по проведенню кисню. На університетську лікарню буде закуплено величезну ємкість 8-кубову, яка буде використовуватися для роздвіжного кисню. Головний лікар Василь Бліхар каже, у цій лікарні приймати хворих на ковід зможуть приблизно через 3 тижні. Ірина Терлюк, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.